Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Мир Род Фішинг. Запрошую вас до перегляду рибалочки моєї, якої сьогодні в мене відбулася. Рибачить їздив за межі, в межах міста, на річці Хорол. Трофейної рибки я таки не знайшов. Ну нічого, не засмучуємось. Хай підростає, коли спіймаємо. Ну а ви подивіться, пару хвостиків я піймав. Думаю, що буде вам цікаво. Дякую вам за перегляди, за підписки, коментарі, підписуйтесь, кому цікаво, рекомендуйте мої відео друзям, так що якось так. До нових зустрічей, слава Україні! Ну то що, спробуємо свою рибацьку удачу на сьогодні. Нове місце. Це участок Хорола. Подивимось, що тут у нас получиться. Починаю з такого твістера, бо не знаю, тут на предмет коряг є чи нема. Краще пройтись таким. Подивиться глибину. Так, ну тут походу її немає. Тут, мабуть, качки її переходять пішком. Подивимося, може далі. Є які ямки, приямки. Зараз усе і спробуємо. Сліди видно, хтось по берегу ходив. А он один рибак стоїть. Значить, щось тут є. Ех, поставлю все ж таки в облірок. Косодаку. Летить хорошо. Заглубляється, не знаю там, ну не дуже так глибоко. Якраз на цей мілячок, думаю, буде в самий раз. І рівномірка, і твічинг. Два в одному флаконі. І кислота така з ног шибательна. Спробуємо тепер натуралочку. Може бути таке, що ну, такий колір навпаки відпугує на даний момент. Щучка. Поставлю колектор 110. Тоже щук переловив нормально так.
такий медленно спливаючий. Є, друзі, ось і перла клювака. Ще така й непогана. Будемо надіятися, що ключик підібрано. Щучка 710 грам. О, дивіться. Воблерок виглядає. Ось вам і трофейчик. Strike Pro Montero 110. Друзі, а що? Я думаю, зараз на нього поставлю крючки і далі буду рибачити на нього. Подивимося, як відпрацює ця знахідка. Так, є кандидатура. Такою поставимо гачки. Спробуємо його на плавучість. Ну такий, тонучий. Подивимось на його поведінку. Блін, був удар, друзі. І добрий такий удар. Все ж таки поставлю свій колектор 110. От якось класний воблер. Все. Був на нього один такий удар добрий, але рибка не засіклась. І ну, не лежить у мене до нього душа. Дома його відчистимо, відмиємо. І тоді вже будемо на нього рибачити. Та й взагалі цуйоки воблера, як для мене, так досить непогана альтернатива оригінальним воблерам, самураям. Так що рекомендую.
Що значить колектор? Не воблер, а просто монстр. Давай. Не-не-не, туда. Занурила свою мордочку в рясу, в тіну. І думає, що сховалась. Давай. От ти клопот з тобою. Хотів гарно тебе так випустити, а ти... О. Залізла мордою в тіну. І сидиш там. Ніколи не сумнівався в колекторі і у фліртах цуйоки. Воблера просто бомбічні. Переїхав на ще одну місцинку. Все в рязки. Знайшов ось тільки тут змогу покидати спінінг. О, ось вам і нове місце. Шнурок ухватив. Злий. Довольний. Залишився. Думаю, що втік. Ну, в принципі, да, він втік. Тільки то, що я б його і так би відпустив. О, ще один. Ще менший. А де ж та риба, що вас породила? Поміняв ще одну локацію. Також на Хоролі, вже в межах міста. Попробуємо ще тут щось спіймати. О, єсть. Єсть, красуня. Дякуємо тобі за покльовочку, біжи. В такій зеленій воді знайшла воблер, цапнула, так що ще трошки тут порибачимо.
крайній закид на сьогодні. Буду їхати додому. Всім дякую за перегляди, за лайки. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!